У Дніпрі зухвало обікрали магазин «Хутор». Серед ночі п'ятеро невідомих в масках, зламавши замки на дверях, вдерлися до приміщення і ще до приїзду поліції поцупили понад півсотні дорогоцінних шуб. Після злочину кримінальники намагалися переправити крам за місто. Втім, сталося не так, як гадалося. Кур'єра, що рухався на підозрілому автомобілі із іноземними номерами, затримали пильні патрульні. В салоні іномарки правоохоронці знайшли більшу частину викрадених речей. Нині ще чотирьох учасників злочинного угруповання активно розшукують. Я хотів просто підзаробити. Мене молоді люди попросили забрати какие-то пакунки. Я не видел, что там в мешках, и даже не догадывался, откуда это, что там не было видно ни шуб, ничего. Я просто мне перегрузили в машину и сказали отвезти. Я и знать не знал, и даже не подозревал, что это какое-то там похищение. Задержанный уроженец Херсонской области, 87-го года рождения, ранее неоднократно судим. Задержанный будет проверяться на ряд аналогичных краж, совершенных на территории как нашей области, так и Полтавской, Харьковской, Херсонской.